Декілька років тому учні Смілянської школи номер 2 створили інсталяцію та лавочку у формі різнокольорових олівців. Розмістили її біля центральної дитячої бібліотеки. Діти з педагогами доглядали за цією територією. І от в ніч на 21 червня хулігани по-живому відірвали в конструкції інсталяції частину огорожі. Компанія молодиків о пів на четверту ночі потрапила в поле зору вуличних камер спостереження фірми «Маклауд». Ці ролики оприлюднили у групі у Фейсбуці «Медицина і правоохоронна система Смілянщини». Всіх, хто впізнав хуліганів, просять повідомити їх імена, щоб хлопці, що так геройствували під покривом ночі, стали відомими при денному світлі.